Сповнені оптимізму попри Брекзит. Такий настрій у британських компаній, що працюють у сфері послуг. Це результати останніх досліджень. Як зрада стала перемогою і чи всі поділяють цей оптимізм? Дізналася Ірина Іванова, вона в Лондоні. Цьогорічне Різдво прем'єр Борис Джонсон зустрічав разом із британськими солдатами, які дислоковані в Естонії, подавав їм святкову вечерю. Істотна перемога його партії на останніх парламентських виборах стала справжнім подарунком для британських компаній, що працюють у сфері послуг. Їхні прибутки в грудні сягнули максимуму за рік, свідчить індекс менеджерів із закупівель. В компанії сповнені оптимізму. Не дивно, як на передріздвяний період, але неочікувано, як за місяць до призначеної дати виходу королівства з Євросоюзу. Усім нам хочеться 31 січня нарешті залишити Брекзит позаду і рухатись далі. Маємо добру волю і вдосталь енергії, щоб збудувати нове міцне партнерство з Європою. Однак британцям рано тішитися. Така статистика радше виняток. Бізнес любить стабільність, принаймні великий. Після перемоги на грудневих виборах Джонсон здобув суттєву підтримку в парламенті, тож пообіцяв відновити стабільність і привабливість країни для інвестицій. Сьогодні британський кабінет міністрів уперше в цьому році зібрався на нараду. Попереду чимало роботи. Необхідно домогтися остаточного схвалення угоди про Брекзит в парламенті і вивести країну з Євросоюзу до кінця січня. На вирішення інших нагальних проблем, пов'язаних з розлученням, відводять транзитний період до кінця року. Новий рік буде непростим, погоджуються аналітики, але жоден не дає чіткого прогнозу, чим він закінчиться для королівства. Де буде місце Британії у сучасному світі? Чи це буде угода, яка втримає країну на рівні з Євросоюзом? Чи підемо зовсім іншим шляхом? У цьому контексті бракує розуміння, де опиниться країна не відносно США, а відносно Індії чи Китаю, чи інших економік, які швидко розвиваються. Перед глобальним викликом уряд вирішив переглянути бюджет і викорінити марнування грошей. Джонсон розпорядився провести велику інвентаризацію, перевірити доцільність фінансування усіх урядових програм. Ірина Іванова, Валентин Бєліч, подробиці телеканал Інтер.